У Дніпровському палаці студентів активісти організовують екскурсії для дітей-переселенців. Майстер-класи, ігри, подорож в історії будівлі, творчі виступи – це далеко не повна програма, яку підготували для маленьких гостей. Усе заради того, аби повернути посмішку на дитячі обличчя. Детальніше дивіться в сюжеті. Дніпровський палац студентів зустрічає гостей концертом, співи, танці та навіть акробатичні виступи. Все заради того, аби покращити настрій вимушеним переселенцям та хоча б ненадовго відволікти гостей від думок про війну. Програма театралізованої екскурсії розрахована як на дорослого, так і на маленького глядача. Це екскурсія, але вона незвичайна. Це не просто розповідь про палац, це можливість долучитися до якихось можливостей потанцювати, поспівати, там випити узвару. Ну, тобто це ми влаштовуємо для того, щоб вони відчули, що їх чекають, що їм раді, і що у Дніпрі знайдеться завжди місце, де їх зустрічають раду. Дарують радість дітлахам з 10 осіб. Хтось, примірявши на себе образ мультяшного героя, бавить малечу іграми. А хтось в українському вбранні пригощає смаколиками. Я сьогодні солоха, буду пригощати дітей смаколиками, печивом, узваром та цукерками. Окрім розважальних заходів, підготували також пізнавальні. Проводять вікторину на знання України та грають на музичних інструментах. Ми запропонували дітям такий засіб психологічного розвантаження, як гра на... Ну, ми їх називаємо дзвіночки, але цей інструмент називається Choir Chimes. Це американський музичний інструмент. Він був спеціально розроблений для людей, щоб їх розвантажити психологічно. А ще під дзвіночки дітлахи вчать українські пісні. І хоча екскурсія триває трохи більше години, відвідувачі зізнаються, із задоволенням залишились би ще. Як можна чаще прям дітки мероприятия, щоб відвлекатися від цих всіх прошлих моментів, які були. От, якщо не будеш відвлекатися на таких моментах, от екскурсії, то просто ти закроєшся в собі. З початку війни у палаці студентів провели вже з десяток театралізованих екскурсій для переселенців. Надалі організатори планують ще більше наситити їх цікавинками та розширити програму. Дар'я Пшенична, Анастасія Вільхова, Максим Мещеряков, Open News, телеканал «Відкритий».